До Дня міста Сміла відкрили декілька майданчиків. Мотузковий парк – це нова спортивна локація, місце для якої обрали у Центральному міському парку культури. Та не минуло й двох днів, як одна із місцевих жителів виклала відео. Не чітко, але видно, що вночі група молодих людей дуже агресивно бешкетує в мотузковому парку. В результаті маємо дві зламані жердини. Це так, хлопці розкатувалися, залазили внутрі і розкатувалися. Для дітей це качелі, вони її зламали. Отже, на жаль, можемо констатувати, що те, що створюється для комфорту і урізноманітнення дозвілля підростаючого покоління, чомусь деякі сприймають як місце для виплеску своєї негативної енергії. Чому так відбувається, можемо дискутувати довго, але ж поки лише про факти. Не легша доля випала інклюзивному ігровому майданчику у центрі Сміли. Його спорудження так довго чекали, всі раділи. Невже у місті буде щось сучасне, зручне, красиве і доступне для всіх бажаючих? Будівельники працювали вдень і вночі, щоб встигнути монтаж всіх конструкцій до свята. Це було виправдано. З самого ранку на майданчик потягнулись батьки із малечою. Та цивілізоване поводження на майданчику теж тривало недовго. Вже по обіді над конструкціями майданчика просто почала знущатися молодь. Більше всього дісталося гойдалкам, які, власне, призначені для дітей з особливими потребами. Коли вже навіть пошкоджені конструкції обв'язали червоною стрічкою, все одно знайшлись вандали, що захотіли випробувати на міцність гойдалки. Це все зафіксували камери відеонагляду. Тож відповідальні працівники оперативно реагували на хуліганів. Діями молодих людей зацікавились і правоохоронці. Хочеться сподіватися, що на майбутнє ігрові майданчики будуть використовуватися лише за призначенням, цивілізовано і з повагою до оточуючих.